Доброго здоров'я, пані і панове. Ви бачите людину, яка відволікається від своїх прямих обов'язків. Він називається Данило Яневський і Микола Вересень, який прагне нести щастя і розум в широкі коло української громадськості. Дурна справа не хитра. Значить, я відразу, у мене є заява для глядачів. Перша заява, я зроблю цю заяву зараз, а потім ми почнемо обговорювати ревнощі, да, історичні ревнощі. Це дуже цікаво, я дуже пишаюсь тим, що я беру участь в таких програмах. Не пройшло 33 роки, як почали думати про історію. Слава Богу, нарешті. Але заява, два пункти в заяві. Перше. Всі, хто вважають, що може людина бути безпомилковою, що помилок може людина не робити, ну, які створіння робили щось безпомилково, Будда, Ісус, Яхве, оце всі, Магомед, Аллах, оці всі дійсно безпомилкові. Всі решта, мені здається, помилкові, але коли я бачу дискусії в Україні, я точно розумію, що прагнення до безпомилковості українців є. От треба так робити, щоб помилок не було. Всі, хто думає, що можна щось створити без помилок, будь ласка, вимкніть свої комп'ютери, телевізори і все завгодно, можете йти і займатися своїми справами безпомилково тільки ж. І друге, друга частина заяви. Інколи варто промовчати. В журналістиці є така риса, що якщо якийсь політик, чи якийсь науковець, чи якийсь економіст більше мовчить, ніж говорить, то йому більше довіри. Тому що можна не відкривати рота, а подумати, про що каже твій співрозмовник. Тому ті, хто завжди відразу починають реагувати, теж можуть займатися своїми справами, не треба їм відволікатися на двох дурнів, які ніфіга не розуміють, називаються вони, безперечно, на першому місці по дурості Вересеня, а вже на другому там Данило. Тому я дуже би просив, якби стриманіше і так якось, ну, спробувати зрозуміти опонента, так скажемо. А тема, яка сьогодні у нас, це тема, що багато десятків людей вирішили написати історію, а багато інших десятків людей вирішили не дати їм можливість написати історію. І деякі вважають, що це ревнощі. Я пам'ятаю свої розмови з першим, якби, істориком України Орестом Субтельним, канадійцем, якого всі матюкали, ну майже всі офіційно матюкали, українські історики, і казали, що він нічого не розуміє, хоча самі вони історію не написали, як це не дивно. Але обматюкати того, хто написав, це дуже добре. І 33 роки дійсно не писали історію. І тут нарешті Тімоті Снайдер вирішив написати, і тут він і дістав відразу юлей. О. Зауваження. Все? Все. Заяву завершено? Заява завершена, так. Так, я одне уточнення, пане Микола, з вашого дозволу. Будь ласка. Кожен, хто вважає себе істориком, професійним чи любителем, перед тим, як щось мудре сказати, треба ретельно перевірити, чи застібнута ширинка, тому що... Так, буває. Може, так, штани. Субтельний, так, пан Орес, я теж його дуже добре знав, особливо моя печінка його любила. І моя також, наші печінки його любили. Мої легені, ми курили на балконах різноманітних і обговорювали. Але суть в тому, що він дійсно написав для свого сина історію України. Це був революційний прорив, тому що в англомовному світі вперше з'явилося щось окреме від історії Радянського Союзу чи Росії. Але він писав в умовах еміграції, тотальної інтелектуальної ізоляції від джерел, які були всі утаємнені в спецфондах, в спецхранах і так далі, і тому подібне. Тому та робота дуже швидко, значить, в наступному поколінні вона пережила себе. І сьогодні це архаїка, хоча, підкреслюю, це була революція. І після проголошення незалежності, в наступні 30 років, у нас, ми з Миколою це дуже добре знаємо, тому що ми якраз вчилися в аспірантурах і в академічному інституті, академічна наука почала розходитися на два головних напрямки.
назвали тільки так, от один і другий. Перший – це так званий народницький, який почав без перестанку використовувати терміни Грушевського про споконвічність українського народу, про те, що ми такі гнані і голодні, робітники усіх країн, у нас національно визвольні змагання, які ми весь час змагалися, і ось нарешті нам проголосили незалежність, правда, комуністична партія, з якою ми змагалися. І не так. Без Росії, Ден, і не без Росії, там Росія... Ні, в якому разі, про що ми говоримо. Отже, і так званий академічний. Тому тепер, безпосередньо до цієї теми, якої ти торкнувся, вона полягає в тому, хто пропустив той... прогавив, але суть в тому, що Віктор Пінчук знайшов гроші, вони у нього є, і він заснував, принаймні так написано на сайті його, ми не маємо підстав ставити це під сумнів, що він започаткував нову глобальну ініціативу написати історію України, для цього у нього 70 є науковців, я подивився, я не знаю, хто ці люди, в більшості своїй щось руки не дійшли, але я подивився на Board of Directors, і я мушу сказати, що там є люди з бездоганною репутацією науковою, людською, ну, Борис Гудзяк, наприклад, а Енн Епплбаум, Тімоті Снайдер. Ну, деякі нікого не хочу образити, але деякі наші колеги, це там для декорації тільки, тому що вони такі історики, як я, космонавт. Але суть не в тому. А суть в тому, що Ляпаса, на який натякав Микола, давай ми прямо скажемо, вони зайшли з боку відомого українського пропагандиста, тепер народного депутата, колишнього директора Інституту національної пам'яті невідомо якого народу, Володимира В'ятровича, він вже взагалі в професійних колах, в притчах, в язицях. Ніяк не ставити... Не провокуй мене, я не буду лаяти В'ятровича. Ні, Микола, ми нікого не лаємо, ми нікому не ставимо ніяких оцінок, не говоримо добре це чи погано, ми просто говоримо про те, чим звертаємо увагу на те, чим науковець відрізняється від пропагандиста. Пропагандист вживає штампи, науковець циферки, да, скільки, де, кого і скільки і чому. Значить, основний меседж пана В'ятровича, знову таки, ніякої критики, це констатація факту, це на його сторінці у Фейсбуці було виставлено, відкриваються лапки. Відтак український визвольний рух, як визначальний суб'єкт історичного процесу в 20 столітті, коли, нагадаю, Україна повернула собі державність, втрачала і знову повертала, як мінімум розмити, якщо не зовсім проігнорований, а друга його теза полягає в тому, що він побачив там історію території, а не історію народу. Значить, довідково українці дізналися, що вони в українці тільки в 1926 році при першому переписі населення в Радянському Союзі, яким керував такий чоловік на ім'я Олімпій Квіткін. Це окрема історія, про яку я можу годину розповідати. От про український визвольний рух треба сказати, що вони це значить і сам пан В'ятрович, дай Бог йому здоров'я, і очолюваний ним Інститут національної пам'яті, налили в українські голови стільки гуано, що, напевно, два покоління оціночне судження треба буде, щоб вичистити це все. По-перше, вони не дають визначення, що таке український визвольний рух. Це хто? Ну, якщо визвольний, а ще є національно визвольні змагання, сорівнування. Хто з ким сорівнується? Наприклад, дуже простий приклад на підтвердження твоєї тези. Тарас Шевченко – це національно визвольний рух? Поет, який пише вірші, це національно визвольний рух чи ні? Да, він хотів відокремитися від Росії, він критикував, матюкав, казав, боровся, але національно визвольний рух – це щось збройне чи напівзбройне. І активно політично. Чи був пан Шевченко Тарас Григорович політично активним? Він писав вірші чудові, він малював чудово, він показував, що Україна не Росія і що це щось інше. Ну, але сказати, що він озброївся і пішов вбивати там царя і прихвостня його, я би не сказав.
Ну, я би сказав, що треба почитати його щоденники, написані російською мовою, і це дуже гарна література. Він геній, на мій погляд, оціночне судження, і геніальність його була підтверджена тим, що його обрали дійсним членом Імператорської академії мистецтв, між іншим, про що у нас забувають. Так що я про циферки, Микола, якщо ти дозволиш, дві, ти, можливо, це міг пропустити, тому що відділ, в якому ти навчався, в аспірантурі він трошки іншою займався проблематикою, і тоді ці цифри не були відомі. Зараз вони є у відкритих джерелах. От одну книжку вам покажу здалеку. От вона. «Перемога чи смерть. Український визвольний рух в 39-60 роках. Іван Патерляк». Сторінка 586. Це декан історичного факультету, де був, вчилася так. Моя доня, і найвищих оцінок заслуговує декан. Це не часто буває, щоб студенти любили свого декана, а в цьому випадку люблять. Дякую, що ти звернув на це увагу. Я не мав честі там вчитися, але якщо твоя доня сказала, то я не ставлю. Це вища оцінка. Бінго. Значить, що пан Патерляк, доктор історичних наук, професор, якого дуже люблять студенти, що він пише? 586 сторінка, 44 рік. УПА втратила 70% особового складу. 3,5 тисячі залишилося, УПА Південь 50%, УПА Захід приблизно 25% залишилося, 13-14 тисяч. Це учасники національно-визвольних змагань, так і написано, український визвольний рух. У мене є питання, цифри ви запам'ятали, да? А станом 5 років пізніше на території західних областей України сучасний діяло 6,5 тисяч істрібітельних отрядів. Особовий склад майже 87 тисяч людей, які мали на руках 50 тисяч одиниць нарізної стрілкової зброї. 5 років перед тим, в 45-му році, більш-менш тоді цифри, більш-менш про рік, який щойно я вам зачитав з дослідження Патерляка, було управління внутрішніх військ НКВД Українського округу. Чисельність, доповідаю, 15 серпня 45-го року 196 928. Це на три округи, відповідно, українські, білоруські, прибалтійські. Скажіть мені, будь ласка, ці люди, а в їх складі були в тому числі етнічні українці, вони учасники національно-освободітельних соревновань? Ілі ні? Що би ти сказав, Микола? Ще один раз. Ну, вони, ні, вони учасники з того боку. В участь беруть в змаганнях завжди дві сторони. Є одна сторона, є друга сторона. А у нас їх вже три є. Тобто істребітельні отряди, це цілком місцеве населення, всі українці як один. Два, це війська, внутрішні війська НКВД, Українського військового округу, озброєне підпілля. Там же взагалі, от ще один раз, 196 928, ми поділимо на три, це у нас буде більш-менш на території України 70 тисяч, так? Ну, приблизно, так? Ми беремо по максимуму. Так от, в січні 49-го року тільки на території західних областей України, тільки за даними НКВД, МГБ, як завгодно назвіть. Ліквідовано учасників ОУН, бандитів та їх посібників. 1700. Тебе не вражають ці цифри? Я це все до чого? Я це звертаюся до аудиторії, до тебе. Давай про це подумаємо. Масове, систематичне, послідовне в індустріальних масштабах винищення місцевого населення на території сучасних областей Західної України. Це національне освободітельне соревновання, чи це геноцид народу, чи етноцид, як завгодно назвати. Плюс до цього за 45-46 рік очищено. Це офіційний термін, очищено з території плюс-мінус 50 тисяч людей. 50 тисяч, ми нічого про них не знаємо, ніяк їх звали, ні куди вони поділися, чи вони б колись повернулися до рідних домівок, хоч якось. У нас нема зеленого поняття. Я це все до чого, завершуючи свій полум'яний спіч в цій його частині, скажу, Микола, що нам, що історію, ти правильно ставиш це питання, хто має право її писати? Її має право писати кожна людина. І чим більше історій, тим краще. Очевидно, що мої історії, які я пишу, відрізняються від того, що писали брати Капранови.
Ну і тепер один, значить, залишив. Ну і слава Богу. Чи це якось, я хочу сказати щось негативне про історичний курс, який веде історичний факультет Київського університету, там по 200 тисяч перегляд. Ні. Я хочу сказати, що наш обов'язок полягає в тому, щоб забезпечити професійний журналістський, наш професійний історичний, в тим, щоб забезпечити, якщо можна так сказати, доступ людям, чи звернути увагу, скоріше, наших аудиторій на те, що треба читати, треба розвиватися, треба просвітлюватися. Чому? Тому що тільки знання історії своєї країни в усій її повноті дозволяє тобі сформувати правильні стратегії, тактики виживання в цьому світі для себе, для дітей, для родин, кінець кінцем до народу. А будувати історію країни, спеціально України, яка об'єм культурного насліддя, якого я особисто не берусь оцінювати ні в декалітрах, ні в гігабайтах, неймовірне, життя однієї людини не вистачить тільки, щоб опанувати базові якісь речі. Ця історія нараховує 7,5 тисяч років, це мінімум, 40 державних об'єднань, я вибачаюся. Так що, пан В'ятрович, останні два слова. Пан В'ятрович, велике йому вітання і шана йому за те, що він зробив на посаді директора галузевого архіву СБУ, розсекретивши. Хоча, до слова, при Януковичі їх розсекретили, якщо між нами так, дівчатка. Всім, да, окрема подяка, і можливо нам з тобою, оскільки у нас з тобою базова освіта, академічне навчання в аспірантурі, говорити в тому числі, що ми прочитали такі книжки, от на цю зверніть увагу, тут зверніть увагу, і ще один раз, наука – це цифри. Що, так же саме, як журналістика, я у тебе цього вчився, і мені не соромно це сказати. Ти стояв на цьому фундаменту. Хто, що, де, коли, скільки, яка ціна. Те саме так застосовується до української історії, я сказав. Значить, я би ось що сказав, це не виправдання пана В'ятровича, але ти на початку і в кінці не був дуже логічний, вибач, будь ласка, Ден. It's okay. Я маю на увазі, що якщо хай розквітають всі квіти і розвиваються всі прапори, я під цим підписуюсь з двома руками, трьома руками, якби була третя. Тому що ми нікуди не дінемося від людей різних. Ні. Ми нікуди не дінемося, вони будуть і такі, і сякі, і правдиві, і вони потрібні. Більш того, от у мене таке враження, що ми забуваємо, що В'ятровичі так само потрібні, як і Яневські, і інші. Бо ми не позбудемося. Для нього, для Володі, очевидно, є, ну, болить йому, що от про людей не думають. А люди самі, як ти сказав, в 26-му році до 26-го року, ти це не підкреслив двома червоними лініями, ми були малороси і ліхахли. Ми українцями в 26-му році себе стали називати, тому що нам дозволив тоді таке пом'якшення було з Кремля, націоналізм. Почали казати, давайте якось національні меншини піднімати і так далі. І все це от стали ми нарешті українцями. Українцями ми були в віршах того ж Шевченка і у багатьох ще, у Лесі Українки, у Франка і так далі і тому подібне. Але в народі ми були хохлами і без образ Чехов називав себе Яхахол. Він написав це багато разів, Чехов. Да, це правда. Антон Павлович. Таганрог. І дуже страшенно пишався, до речі, цим. І страшенно любив себе як хохла. Більш того, допомагав. Він міг перевозити з Західної України, яка тоді була не в складі імперії, книжки української мови сюди, на Велику Україну, які були заборонені. Він контрабандою її туди привозив. Він учасник національно-визвольних змагань. Моє теж питання. Ні, дайте визначення, що це таке. От людина, яка під судом може опинитися за пересилку журналів україномовних. Тому я вважаю, що хай розвиваються всі прапори, і хай кожен має право щось сказати, це свобода слова. Я колись дискутував, я поставлю таку паралель з кіно. Я дискутував з кіноманами, з кіно фахівцями і казав, що слухайте, ну українці знімають погане кіно. Так що краще, не знімати кіно чи знімати погане?
І мені сказали тоді: слухай, ну а як вони будуть тренуватися, як вони знімуть хороше кіно, якщо вони не будуть спочатку, як кожен студент, знімати недолуге кіно, але поступово навчатися, і рано чи пізно може він вигулькне. Може не вигулькне, а може і ви. І так само і тут. От ми досягнемо до того, що нарешті скажемо, що 7 тисяч років тому слово «Україна» була відсутнє, як і 5, і 3, і 2, і 1, і 500 років. От. А потім, але на землі, а земля була, і що з цим робити, коли і Україна люди були. Була, а земля є. І люди жили. І чи знали, люди, які жили тисячу років тому, що вони українці? Не переконаний. Тому, а далі починається цікавіша історія, дискусії, і тут мені би хотілося б дійсно, щоб дискусії точилися, але трошки м'якші, трошки з повагою, трошки з розумінням, що Тімоті Снайдер теж щось розуміє. Це як мінімум. Ну, він, да, він ну, недолугий, ну, але ну, щось має такі пунктирні знання. Тому що, да, і друге, я дуже радий тому, що там багато іноземців. Іноземці, не дай Боже нам написати українську історію, щоб писали виключно українці. З цього вийде те саме, що російську історію писали завжди виключно росіяни, ну майже завжди. І ми, і цей от побєди к побєді, прекрасні русські, все ідеально, просто жодної безпомилковість, про що я казав на початку. Тому я вважаю, що має бути і поляки, і мають бути американці, німці. Я думаю, настане час, коли і росіянин один, другий то там з'являться колись. Не думаю, що це буде завтра чи післязавтра, але років за 50-100 може і з'явиться. І так далі, тому подібне. Я би дуже хотів, щоб українці з'явилися серед російських істориків і пояснювали їм, ну, що не така солодка ця була прекрасна Росія прошлого і прекрасна Росія будущого. І так далі. Тому дискусія чудово, культура теж важлива, пом'якше, поспокійніше, поважніше. І з якоюсь такою ну, внутрішньою, з внутрішніми сумнівами. Це, власне кажучи, інтелектуала відрізняє від жлоба, що інтелектуал завжди, а правильно, чому Ден каже цифри? Тому що цифра не збреше, да? А думка збреше. А я так думаю. Я думаю, що ми ідеальні, а вони всі отвратительні. Я так думаю. Ну і от і все. Ну маєш право. І все. Тому давайте, це мені здається, а читати ти все одно нікого не переконаєш. Денчик, ти не переконаєш людей читати, вони не будуть читати. Вони, якась частина, яка здатна читати, вона, яка вміє читати, на відміну від мене, який, очевидно, не вміє. Я засвідчую, що ти також. Да. То вона буде читати, а друга не буде читати. У мене вон там купа книжок, я якусь частину з них прочитав навіть. Але є люди, які я колись здивувався, тому що я народився в родині академіка, ну тоді він був просто кандидат, і в нас було багато книжок, я прийшов в гості до когось, і там не було жодної книжки. І я був абсолютно шокований. І потім я зрозумів, що таких людей багато, їх більшість. І їх не подолати. Не нарікати. Це не означає, що вони гірші чи кращі за нас. Вони живуть своїм життям, вони люблять там своїх дітей, і якби все гаразд. Тому не можна все міряти, і це така зверхність, мені здається, у тих людей, які от народна з народом нам не повезло, Ден. Це правда. От з народом, отак, от такий у нас неудачний народ, понимаєш. От. І це мені здається, а от я умний, а ви всі ідіоти. Ні, вони роблять для тебе. Я тобі розповім одну історію, дуже красиву. 24 хвилини, вважаю. Зараз ми закінчуємо через 6. Історія дуже красива. 2004 рік, Ющенко їде по Україні піднімати людей, на Майдани, що все ой, ж таки... тільки не треба мені про це. От, мені от про послухай це. Мене, ну послухай. І вони, мені здається, були десь в Кіровоградській області. І як завжди, Ющенко
каже, треба сюди заїхати. Він так їхав і казав, от в цей будинок. Заїхали в будинок, там якась тьотя, старша жінка, вона їх починає частувати, на стіл накривати і так далі, і тому подібне. І один з його оточення каже, от що скаже там Марія Петрівна, отак ми і будемо себе вести, отаку ми програму і запровадимо в Україні. Ну що ви скажете, Марія Петрівна? Марія Петрівна подивилася на нього як на повного дебіла і сказала, слухайте, панове, я все життя на землі працювала, я не отримала освіту, я тільки трошки вмію читати, я все це робила, щоб ви за мене робили вашу роботу. А тепер, коли мені 80, ви приїздите до мене, яка весь час працювала на вас, і питаєте у мене, що робити з Україною. Ви вивчили самі за мій рахунок, ви вивчили своїх дітей за мій рахунок. Ви все було зроблено за те, що я поралася в городі і картоплю вирощувала, і свинину. А тепер я ще маю вам і тут підказувати. Оце і є зверхній погляд на народ. Він робить свою справу і нам дає інтелектуалам жити. Ми виходимо в магазин і купуємо там їжу, яку якась Марія Петрівна зробила для нас. І питати у Марії Петрівни, і казати їй, і дорікати їй, а ти погано читаєш, ти не знаєш, ти не прочитала 25 томів, там, я не знаю, Брагауза і Ефрона, ну це якось хіровато, я би сказав. Отак. У мене всі кроки твої записані. Я знаю, що ти, от я всі ходи записаний. Да, значить, ми почнемо з Марії Петрівни. Значить, Марія Петрівна, треба розуміти, і такі, як вона, вони, як ти сказав, заробили, за щось вони там заробили, да? Вони заробили на наступне покоління за рахунок масових вбивств і масового терору на території сучасної України. Гуляють цифри по інтернетах, як спеціально допитливим товариш Кабузан і же з ним читайте і просвічуйтесь. Значить, прямі втрати населення безповоротні на території сучасної України, це без західних областей. Це більш-менш 120 тисяч вбитих. Кого? От цих в очках і в шляпах. Від 120 тисяч до 1 500 000. Як це не дивно. І більшість зараз, них... секунду, у мене кішка хоче вийти, а я її не випускаю. Зараз, секунду. Ужас, це садюга. Він пішов, він точно як Трамп. Це, я вже прибіг. Ти точно, кішка, кішка на волі. Ти не їш кішка котів? На волі. Ти не їш котів, ні? Не вмієш їх готувати. Значить, більш-менш від 120 тисяч до 1 500 000 на території сучасної України. Це еміграція і прямі втрати. Можете скласти докупи. В цьому спойлер номер два. Євген Чекаленко, на вулиці якого ти живеш тепер, я сподіваюся, жив принаймні, як ми були молоді і кудряві. Значить, Євген Чекаленко написав в своїх, а він є такий апостол українства. Він декілька цифр дав в своїх щоденниках. Він весь український клуб в Києві напередодні Першої світової війни – це 90 людей. Національний інститут, в якому ми з тобою вчилися, написав двотомну академічну економічну історію України, вивели цифру людей, які себе вважали українцями станом на початок 20-го століття. 0,003. Про що це нам говорить? Це нам говорить про те, що за часів Російської імперії тут людям дихати не давали, на відміну від епохи Чингисхана і Чингізіда, де у нього розцвітайте 100 цвітів. Всі мали право на розвиток. Так само відрізнялася доля тих українців, які опинилися під Австро-Угорщиною, у яких були всі механізми для розвитку, їм найясніший цисар дав. Ти у Львові буваєш частіше, ніж я, і ти бачиш, що наш найясніший цисар, там і дружина його, Єлизавета, да, Сісі, на кожному кроці. Люди це пам'ятають. І тому Чекаленко написав, ми маємо два українських народи тоді. І насправді ми маємо різне бачення історії людей, які живуть і сьогодні продукують, при всій повазі до них, у Львові, Івано-Франківську і Коломиї, припустимо, і тих, які живуть в Сумах, під бомбами, в Харкові, в Одесі і в Миколаєві. І це різні історії. І треба розуміти, що Україна є дуже різна. І це є її перевага, а не її недолік. Як борщ,
або добрий магазин з продуктами, куди ми заходимо, коли є гроші, або якийсь ресторан, і 20 сортів пива краще, ніж одне тепле Жигульовське. Вже ми то з тобою знаємо, про що ми говоримо. Ой, да, ой, ми знаємо про тепле Жигульовське. І два ще спойлери. Мене насправді люди питають, кого читати. Я даю чесну відповідь, читайте тих авторів, які пишуть серіями книги. Ну, наприклад, Тімоті Снайдер, тобою згаданий. Та, на жаль, Орест залишився людиною однієї книги. Та? Тімоті Снайдер, Сергій Плохій, Андрій Красножон, Петро Королюк, Олексій Мустафін. У нас є десяток, півтора десятки людей, які пишуть в доступні для людини з непрофесійною освітою формі. І найголовніше, чим відрізняється добрий письменник від історичний від недоброго, від фальсифікатора і брехуна? Тим, що брехун вживає ненаукові терміни. Наприклад, українські етнічні території, що це таке? А єврейські етнічні території, ми з тобою ж були в Нью-Йорку. Нью-Йорк це є що? Єврейська етнічна територія. Це прекрасно. А якесь Малі, це французька етнічна територія. Так. Ну і чи Буковина, це є румунська етнічна територія, чи якраз навпаки українська етнічна територія? Бо та, по обидва боки кордону живуть і ті, і ті. Так? І отже, мій, як би сказати, appeal, такий appeal to action, поклик до дії. Треба розвиватися, треба читати, треба слухати, слідкувати за тим, що пишуть і говорять люди, яким ви довіряєте. Або якщо не довіряєте, то питайте у тих, у кого, хто, можливо, дасть вам слушну пораду. Це слухайте, це дивіться, це перевіряйте. Два слова останні. Наприклад, подивіться, шикарний серіал на Нетфліксі є, називається «Марко Поло». Очевидно, це про Угідея, сина, він був китайським імператором, сина Толуя, четвертого сина Чингісхана. І тоді ви прийдете до його першого сина, до Джучі, а більша частина сучасної території України була в улусі Джучі. І зрозумієте, якісний розрив в кращу сторону, цивілізаційний, в бік монголів, ніж да. Два України, слова скажу. Справді нормандських князів. Валя. Два слова скажу про втрати. Демографи, тобто ми, Ден сказав про втрати безпосередні. А якщо ми візьмемо опосередковані, то це будуть, може, десятки мільйонів тих, кого не народили, тих, хто переїхав, тих, кого замордували, ті, хто від холоду вмер, і так далі, і так далі. Там вже будуть абсолютно інші цифри. І це до себе, на це треба теж зважати. Яке було б населення України в разі, якщо вона би в якомусь 18-му чи 20-му році відокремилась, як Фінляндія? І навіть за умов фінляндської відокремленості, коли їм заборонили там обирати своїх президентів і так далі, і так далі. Але все ж таки вони розвивалися природнім чином для фінів. От якби українці розвивалися природнім для українців чином, що було б, скільки тут людей було б? І друге питання, це те вже питання таке на розуміння, на уяву. Мені здається, це Ніколя Вер, такий французький історик, написав, як викладають, чудова книжка, як викладають історію в школах в різних частинах світу. І там є дуже цікаво, от про те, що ти кажеш, дві України, дві історії і так далі. Насправді більше там. Ну, очевидно, але він пише, наприклад, про своє рідне, про Францію, яка не могла робити підручники для Африки, з малюнками, з фотографіями, з текстами. І насилала в Африку, в Сенегал, наприклад, візьмемо цю країну, свої підручники. І діти, чорношкірі африканські діти, питали на другому-третьому уроці, а ми колись були білими? Бо в підручниках були білі діти, які писали «Мама мила раму». Я зрозумів, я не знав цього. А і батьки губилися і не знали, а що відповідати дітям на питання, чи ми колись були білими, а тепер стали чомусь чорними. Мабуть, на пляж довго ходили. Тому історія в будь-якій країні світу контроверсійна. І слава Богу, що Україна відокремилась. І нарешті Україна отримає свою історію не швидко, не зараз і не завтра. Але нарешті ми не будемо через призму Кремля чи Санкт-Петербурга дивитися на себе.
бо ми все ще продовжуємо дивитися на себе. Моя доня закінчує зараз, закінчить цьому зимку 5-й університет. І вона всюди каже, всюди ці словістичні факультети, це через призму Російської Федерації, призму Російської імперії. Викладачі таким чином викладають. Дуже мало людей, які про Україну українським поглядом намагаються подивитися. І Тімоті Снайдер молодець, що нарешті без Росії почав розглядати Україну. Безперечно, впливи Росії були, є, і боюся, що якийсь час ще будуть. На цьому я подивлюсь на годинник 33 хвилини ми в етері. І даш мені одну хвилину для того, щоб... І оце дві хвилини для тебе. Дякую сердечно. Я хочу підкріпити, якщо можна так сказати, твою тезу. Та і тезу твоєї молодшої доні. Дивитись треба українськими очима, але тверезими і критично мислячими. Чому це так? Це так, тому що на нас, саме тому, що ти, Микола, сказав, що мільйони людей не народились, не створили чогось доброго, можливо, і чогось поганого, бо встигли. Та й на нас величезна відповідальність зробити щось корисне, добре і світле, а це означає серед іншого перестати заборонити собі культуру, так звану псевдокультуру кенселінга, що ми всі, хто з нами не згоден, ми вирізаємо. І нарешті дивитись, повертаючись до тебе, до твоєї тези, що дивитись треба чи до моєї українськими очима, я тільки про одну людину скажу. Вона пішла днями з життя, його звали Олег Караван. Ніхто в Україні не знає, хто він такий. Я знаю, він один з лідерів неформальних української діаспори, української громади в Чикаго. Людина, якого вивезли дитиною зі Львова, йому було роки 3, перевезли до Сполучених Штатів, і він, очевидно, повторив, перепрошую, шлях всієї своєї генерації, отримав блискучу освіту, багато працював. Для чого? Для того, щоб купувати собі нові мерседеси? Ні. Для того, щоб давати гроші на те, що вони називають українською справою. Український національний музей, музей модерного українського мистецтва, пласт і так далі, і так далі, і так далі. І це має бути, принаймні в моїх очах, мірилом українського патріотизму. Не скільки ти порвав на собі сорочок з криками «Хай живе вільна Україна від моря до моря», а і підкреслюючи твої, що у нього мало хто знав, він це тихо робив, він не розривав сорочку. Він тихо робив і так. От наробив купу користі українській справі. Така була. Так, а тихо. У нас дуже багато зараз в Україні таких патріотів, що я би... Так, все, ми починаємо нарікати, насправді подякуємо... Старопердунство, знаєш, у нас вік такий, що нам старопердунство не байдуже. Пергюнт. Ми досвідчені в пергюнти, так що не треба. І за це... Хоча, з іншого боку, це дуже добре, тому що значить, що ЖКТ це називають професійні лікарі, шлунково... Клістір нам треба поставити всім. Займемося цим до наступного тижня. У нас є 7 днів. Зустрінемось. Обнімаю. Пока-пока. Всім дякуємо за увагу. Не думайте про безпомилковість і інколи мовчіть, а не говоріть. Дайте собі і перевіряти силу і помовчіть годину. Не відразу реагуйте. Годинку проаналізуйте. Раптом це допоможе. Перевіряти ширинку. Це якраз годину на це. Це якраз годинка на перевірку ширинки. Дуже важливо. Обнімаю тебе. Обнімаю. До наступного тижня.